І так, для початку розкручуємо цього механізму. Головка на 10. І тут 5 болтиків. І так, знімаємо механізм. Механізм вибору передач. Так, тепер ось розкручуємо фіксатори. Відкручуємо їх головкою на 18. Головне запам'ятати, де який стояв, якої довжини. В принципі, хто вже мав діло з коробками, нічого тут важкого немає. Головкою на 13 розкручуємо всі болтики по кругу. З середини від щеплення також потрібно розкрутити болти. Так. Так, поки що візуально нічого не видно. Можливо, це нижні підшипники. Ну, розбираємо, будемо дивитися. Виймаємо задню передачу. Так. Так, далі розкручуємо цих два болтика на 10 і виймаємо всю начинку. Так, далі виймаємо начинку. Ось. Так, підшипнички диференціалу. Підшипнички чудові. Вироботки взагалі немає. Так. Верхній підшипничок. Є незначна вироботка, але шумить явно не він. Так. Так, підшипник первинного валу верхній. Зараз перевіримо, вставимо в корпуса. Як він крутиться, м'яко чи ні. Так. Вставляємо в корпуса. Ні, цей підшипничок не шумить. Крутиться м'яко, безшумно. Так. О, ось цей підшипничок вийшов зі строю. Рихлить. Підшипник первинного валу, нижній під заміну. Да, підшипничок. Я не знаю, чи ви чуєте. Рихлить конкретно. Ну що, замовляю підшипничок, складаю. І все буде чудово. Як зібрати все назад, покажу в своєму наступному відео. І так, підшипничок тут стоїть шариковий. Ось номер 205. Так. Так, знімати підшипничка буду за допомогою такого трьохлапового знімача.
Так. І гайко крутимо. Все. Зійшов. Так. Ще трішечки підтягнемо. Так, ну і все. Підшипничка зняли.